Блаженніший Святослав проголосив місяць слов Української греко-католицької церкви. Він був затверджений на синоді єпископів УГКЦ, який відбувався в Римі з 3 по 13 вересня. Декрет проголошення і сам місяць слов опубліковано на офіційному сайті Української греко-католицької церкви. Серед оновлень, зокрема, внесення в місяць слов новомучеників, кожен з яких отримав свій особливий день, та святих, які пошановуються у нашому народі. Пригадаю, місяць слов – це перелік нерухомих свят і днів, пам'яті святих та блажених, які вшановують в Українській греко-католицькій церкві впродовж літургійного року, що розпочинається 1 вересня. Єпископи Синоду Української греко-католицької церкви звернулися до духовенства, монашества та мирян і всіх людей доброї волі із постсинодальним посланням. Отцям душпастирям доручено зачитати його після кожної божественної літургії в неділю 22 жовтня. Перш за все, єпископи закликали до подальшої витривалої молитви. Текст послання є на офіційному сайті УГКЦ. Патріарша фундація «Мудра справа» підтримує заняття з арт-терапії для дітей деокупованих регіонів Харківщини. Його організовують волонтери Свято-Дмитрівського катехетично-пастирського центру на чолі з владикою Ігорем Ісіченком. Так, за словами організаторів, діти з батьками на деокупованих територіях вчаться за допомогою творчості переживати внутрішні конфлікти, тривогу і страхи. У Миколаєві греко-католицька громада продуктами та гігієнічними наборами підтримує місцевих мешканців. Цією справою за підтримки патріаршої фундації «Мудра справа» займаються парафіяни храму Покрову Пресвятої Богородиці на чолі з місцевим настоятелем отцем Тарасом Павлюсом. ГКЦ змогла забезпечити мешканців прифронтових сіл Зоря і Новоруське найнеобхіднішим. 43 родини отримали чудові продукти та гігієнічні набори. 500 паломників в Австрії разом з владикою Степаном Сусом здійснили першу українську прощу до Марії Цель. У божественній літургії в базиліці взяли участь близько 500 вірних. Вони приїхали з усіх провінцій автобусами та приватними автомобілями. У прощі також взяли участь українські парафії із Словаччини та Угорщини, багато з них – біженці з України. Паломництво – це молитва за справедливий тривалий мир в Україні, в Ізраїлі та в усьому світі. Базиліка у місті Марія Цель – це один із найважливіших паломницьких шляхів не лише в Австрії, а й в Європі. В Ірландії освятили перший храм для української католицької громади. Ці події посприяв отець Андрій Сов'як, священник Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, який здійснює душпастирську опіку українців в Ірландії. Храм освятили владика Кеннет Новаківський, апостольський візитатор для українців греко-католицької церкви, апостольський візитатор для українців греко-католиків в Ірландії та Північній Ірландії разом із владикою Альфонсом, єпархом Вутерфордським та владикою Григорієм Комаром, єпископом, помічником Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Парафіяльна церква збереже назву Українська католицька парафія Святого Франциска у Вутерфорді. Єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим Рябуха відкрив дві катехетичні школи в Кривому Розі. Єпископ відвідав парафію Пресвятої Троїці та парафію Святого Миколая Чудотворця. Завершився дводенний візит зустрічю з катехитами Донецького екзархату. Вони приїхали до Кривого Рогу для обговорення робочих питань та планів на новий навчальний рік. 14 жовтня відбулася щорічна традиційна проща спільноти Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата до відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача, що у Старуні. З цієї нагоди урочисті моління очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин у співслужінні єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії владики Микола Семенишина. Під час прощі Івано-Франківської духовної семінарії до Старуні відбулося освячення наріжного каменя нового храмового комплексу. У Коломиї відбувся масштабний форум молоді Коломийської єпархії УГКЦ. Цьогоріч на форум прибули понад 300 молодих людей з різних куточків єпархії. Архієрейську божественну літургію очолив єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ владика Петро Голіней у супроводі численного духовенства. Опісля владика Петро у неформальній атмосфері поспілкувався з молоддю. Пам'ять дітей, які померли під час вагітності чи невдовзі після пологів, вшанували у Львові. Молитва відбулась у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Подію організувала громадська організація «Перинатальний хоспіс «Слід життя». Акція завершилась урочистим творенням світлової хвилі на площі ангелів через запалення свічок за маленьких ангелів. Мільйон дітей традиційно молились вервицю. Це щорічна молитва, яка відбулася 18 жовтня. Її організатором є папська фундація «Церква в потребі». До всесвітньої акції долучилися учасники катехетичної онлайн-школи «Промінь світла».